Оперативники Ужгородського районного управління поліції спільно із співробітниками СБУ Закарпатської області затримали раніше судимого ужгородця, який, за оперативною інформацією, причетний до продажу боєприпасів у регіоні. Правоохоронці впіймали зловмисника на гарячому, саме під час передачі заборонених предметів та отримання грошових коштів. Зустріч з клієнтом була заздалегідь назначена на одній із набережних обласного центру. Саме там, за обумовлену суму, зловмисник збув покупцеві дві гранати – РГД та Ф-1. Та тротилові шашки, а також запали до них. Після цього поліцейські провели обшуку на житловому приміщенні, що належить підозрюваному. Там виявили прихованим цілий арсенал боєприпасів та вибухових речовин. Серед вилученого – одна граната РГД, два запали до гранати, 12 тротилових шашок, 10 електродетонаторів до тротилових шашок, а також близько 250 набоїв різного калібру. Наразі оперативники встановлюють походження заборонених предметів та безпосередньо мету зберігання такої кількості боєприпасів та вибухівки. Наразі 57-річного ужгородця затримане у порядку статті 208 КПК України. Чоловікові вже повідомили про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. За скоєння зловмиснику загрожує до 7 років позбавлення волі.